Я вас всіх вітаю на шоу «Золотий квиток». Мене звати Барбу Ливан, і це шоу, в якому я сьогодні знайду двох незнайомих людей, привезу їх у цю студію, і вони будуть боротися за шалені подарунки від Slot City та головний приз «Золотий квиток» – це 10 тисяч гривень. Все, що їм необхідно, це погодитися на мою пропозицію. Все, що необхідно вам, це підписатися на канал, поставити лайк, поставити дзвоник та залишити свій коментар. А ось тепер ми починаємо. Ідемо шукати учасників цього випуску. Друже, привіт. Друже, вибач, будь ласка. Вибачте, будь ласка. Хочу вам дати грошей. Ну, правда, не просто так. І ви їх повинні взяти з боксу. Не хочете? Доброго дня. Вибачте, будь ласка. Доброго дня. О, дівчино, я вас вітаю. Вибачте, будь ласка, одну хвилинку вашого часу можна? Да. Ви любите гроші? Звісно. Я теж їх люблю. Правильно, хто їх не любить? У нас є щось спільне вже. Да. Дивіться, в мене для вас є пропозиція. Угу. Давайте сядемо в наш бус, поїдемо на нашу студію. В камуші поїдемо, так? Ні-ні-ні, ми поїдемо не з вами вдвох. З нами ще будуть оператори і ще одна людина, яку ми зараз тут зустрінемо. Ближче до справи. В мене на студії 15 боксів. В цих боксах лежать подарунки, класні завдання, смішні завдання. І найголовніше – 10 тисяч гривень. Якщо знайдеш бокс, в якому приховано 10 тисяч гривень першою, забираєш їх собі. Як важко з нею домовлятися? Я не можу. Ви що, думали, в сказку попали? Так, ну ти зі мною занадто довго стоїш, значить ти, напевно, вже погодилася. Німножко, так. Да. Німножко? Що мені треба ще зробити, щоб ти сказала так? Та ладно, давайте. Живемо один раз, як говорить. Чудово. Як тебе звати? Маргарита. Мене звати Іван. Дуже приємно. Знайомтесь, це Марго, перший учасник нашого випуску. Дивись, Марго, тепер для того, щоб нам сісти в машину, треба знайти другого учасника. Ходімо зі мною. Вибачте, будь ласка. Стесніться. Да, з тобою ніхто не захотів змагатися. Ну так, вони одразу поняли, хто здесь мамочка, поэтому не сразу. Доброго дня. Бачиш, не портануло. Це ми їй не підійшли, розумієш? Да, да. Вибачте. Ні, а ви навіть не знаєте, що я вам пропоную. Ми з Марго. Я коли бачу камеру, в мене вже колінки трясуться. Добре. Доброго дня. Я вас вітаю. Мене звати Іван, це Марго. В мене для вас є пропозиція. Ви можете прямо зараз з нами поїхати разом до нашої студії, і там ви будете змагатися проти Марго за 10 тисяч гривень. Ну я вже згоден, що побачив її, вже згоден. Гарна буде компашка, мені здається. Як можна відмовитись? Як вас звати? Кирило мене звати. Кирило. Так. Це учасники нашого випуску. Марго та Кирило. Друзі, ходімо в бус. Так, друзі, ми з вами рушаємо. Ще раз приємно познайомитися. Кирило, мене Іван звати. Марго. Марго, в тебе такий манікюр. Да. Але в, наш... татуїровка. Але в нашому шоу він тобі не допоможе. Ну, нічого страшного. І татуювання теж. Що в тебе є цікавого? У мене, ну ось... Я бачу. Можу працювати діджеєм. Добре, блін, ви дуже веселі. Так, давайте знайомитися. Звідки ви? Чим ви займаєтесь? Почнемо, давайте, з Марго, з нею. Давайте. Я сама із Бердянська. В Києві здесь уже где-то 2,5 года, ну, немножечко больше. Сейчас временно безработная. Тому і погодилася на наше шоу. Ну, конечно, а де працювала до цього? Я і в магазині одежди работала, і в офісі работала. А чого ти сказала в офісі? Це був незвичайний офіс. Та я просто много где була, і я, конечно, этим не горжусь, но как бы... Досвід був. Досвід був. Зрозумів. Да. Кирило, а ти чим нас дивуєш? Ну, я багато де працював. Наприклад? В охороні працював, кур'єром працював, в будівництві. Що в мене є така професія? Кухар! Ой, це буде прикольно. Але, друзі, ви дуже цікаві. Але все, що вам допоможе в нашій грі, це тільки удача. А пам'ятаєте якісь фрагменти життя, де вам реально фартануло? Дуже класно. Нещодавно було. О, зараз? Дозвонився на радіо, вгадав трек і отримав 500 гривень. Серйозно? Так.
Я думав, що таке, ну, це неправда. Я думав, що там всі підставні люди. Супер, класно. А у тебе яка історія з фартом пов'язана? Де тобі пощастило? Я должна була їхати в Київ на кастинг. Я ще в Бердянську тоді жила. И что-то заполнила в Инстаграме какую-то, не помню что, на... и выиграла, короче, два билета на Ukrainian Fashion Week. Вау, да. В якості... Ну, гостя. Ага. Да, да, да. И как раз пришлось быстренько ехать. Но это по времени совпадало. У меня там кастинг через дня два там собирался быть, а я два дня раньше приехала, посмотрела на людей модных стилей. Что вы можете побажать один одному перед початком нашей игры? Перемоги. А ти бажаєш Шмаргу перемоги? Нам. Нам. А, тобто зараз, почекайте, ви вже тут хочете якийсь між собойчик? Між собою? Так, ну, ніхто. Після програми. Якщо ти переможеш, то таке Шмаргу. В мене десяток. Можемо повісити? Ой, давайте залишати цей класний настрій, тому що ми з вами вже під'їхали до студії, де ми будемо розігрувати золотий квиток та купу класних призів від Slot City. Але не забувайте, в боксах також будуть дуже веселі фанові завдання, які доведеться вам виконувати, але посміємося ми знатно. Круто. Давайте вилітаємо. Добре. Давайте. Це буде справжня сутичка. Не знаю, наскільки я витержу це. Ай, ти моя бусинка. Так, асистент, заносить. Що? З вами взагалі не сумно. Друзі, зустрічайте! Найважливіша, найголовніша сутичка цього року за звання найфортовішої людини. В правому куту цього ринга людина, яка купила 3 пачки пельменів в АТБ по ціні однієї пачки і вважає себе фартовим, Кирил. Ваші оплески. І в лівому куті цього рингу дівчина, яка заходить в простор та на 100 гривень купляє все, що їй потрібно для щастя, і вважає себе фартовою. Марго, ваші оплески! Це буде справжня сутичка за звання найфартовішої людини. Але перед цим, як ми почнемо, хочу вам нагадати правило нашої гри. Перед вами 15 боксів. В кожному боксі є щось цікаве для вас. В 7 боксів ми поклали класні подарунки. В інші 7 боксів – смішні завдання від нас. І тільки в одному лежить золотий квиток, а це 10 тисяч гривень. Якщо немає ніяких питань, давайте вирішимо, хто з вас буде перший відкривати бокс. Суєфо. Ні, ладно, я... Дівчину вперед. Окей. Таку гарну. Конечно. Марго, ти перша. Тобі уступають. Да, хорошо. Да, ну, я люблю бути первой. Начну з центра. А чого саме з центра? А ну, потому что я девушка з центра. О, я так ти що? А лівий берег – це центр? Я не знаю. Давай, я потримаю. Спасибочки, спасибочки. Вічний, що? Вічний рол учаснику виносять суші-сет. Ха-ха, і ще й поїм. Та ти що? Нічого собі! Клас! І що тепер мені потрібно робити? Це твої суші, забирай їх. А, да? Так. Я їх зараз обов'язково повинна їсти? Ні, не обов'язково, ти їх можеш з'їсти потім, просто відкладеш. Але в тебе вже якраз... Ого, скільки сетиків. Асистенти, любі друзі, заберіть, будь ласка, бокси. І деньги, ну, приємно. Боже, я тобі кажу, в тебе манікюрчик, як суші-палочка, їй Богу. Ай, ти моя бусинка, тихо, не дивись. Кирюха, не дивись, тому що зараз слюна піде, от ця жовчня знову перестане працювати. Ну як тобі твоя перша спроба? Подобається? Хороша, хороша. Дальше більше. Кирюха, тепер прийшов час обирати тобі свій перший бокс. Який ти хочеш? Я хочу суші. А давай оцей. Ось цей, центральний. Будь ласка, бери. Моя подружка. Шікс. Так, давай, відкривай кришечку. Діставай конверт. Ні, ну... За що то, ну? Хто розбив вазу? Учасник має простояти раунд суперника на гречці на колінах. На коліна. Прям моя мечта. На коліна. Да, ну, на коліна. Марго, давно чоловіки ставали перед тобою на коліна? Давно.
Кирил, у тебе є всі шанси освіжити її спогади. Асистент, заносьте гречку. Не позрослю, так, висипаємо так, гречечку, будь ласочка. Радикуліт, ох ти ж, йота. Так, ну як ти себе почуваєш? Марго, а тобі як? Мені взагалі замечательно. Що, Кирюха, неприємно, да? Швидше трошки? Так, да, да, да. Так, Марго, а... Це ти ще в штанішках. Ну, да. Конечно. А не як в дитинстві на колінках. Ну, да. Та давайте швидше. Швидше? Да. Марго, настав час тобі обирати свій другий бокс. Такий відповідальний момент. Давай, ти тягни, тягни. Батьківський чи батьківський контроль. Ведучий бере телефон учасника, відправляє повідомлення будь-якому контакту та видаляє. О, відправляю та видаляю? Да. Щоб, типу, ти не бачила його? Да. Чудово. А ти ще стій. А то майте быстро. О, Льоха, робота, плітка. О, нормас. Може йому написати? Пиши. Ні-ні-ні. А Микита Назаров? О. Это фотограф. Чудово, чудово. У мене за 40 гривень штани, давайте швидше. Так, слухай. Все. О, давай, Дмитро, напишемо. Ні, ну тут не цікаво, мала переписка. Кому ж написати із таких? О, Максим Клуб. Це о, те, що ти... Що ти написав? Подивись, що ти написав. БДСМ. О, красава. Давай, шли, шли, шли. Давай. Хорошая девочка, так, не бар... опошляйте меня там. О, я там все культурно. Уже поздно, дорогенька моя. Окей. Так, я відправив повідомлення, і тепер його видаляю. Видалити, видалити у мене. Все, тримай свій телефончик. Я могу уже. Кирило, ти можеш вставати. Сейчас. Так, давай, бокс не витримає. Я ти це зробив. Фух. Ну як враження? Ти словив дзен. Я тобі сказав, ну тут запікують. Я просто розповів, ну ладно. Марго, хто такий Максим Клуб? Я работала в клубе «Хостес», и мы знакомились с людьми, и в следующий раз, когда там у нас дискотека, ну, вечеринка намечалась, мы писали: «Добрый вечер, приходите в клуб», там столик бронировали. Ой, класс. Мы с тобой, Кирилло, будем продолжать и убирать твой наступный бокс. Давай вот этот, он ближе. Як комарик. Учасник має зірвати собі волосся на ногах восковою депіляцією. О, це класно. Кстати, це єдине місце, де я не брию. Так, розкажи мені, як... А я думаю, що помню. Короче, приклеїваєш. О, хорошо, так вот так покажи, как я просто не в теме. І против роста волос треба вирвати. Зробиш? Ні. Ой-ой-ой. А в мене, до речі, гарна новина. Тут їх дві. Да. Так класно. Так, тримай. Так, то я сам типу должен. Клей собі. Вдоль или поперек? Вот смотрите, волосы снимаете? Так, ось десь, ось тут. Ось тут давай. Ага. Раз, одну наклеїв. Ти моя булочка. І против роста волос. Почекай, почекай, почекай. І ось другу. Я вже видав мутюри. Да, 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 бачимо, бачимо. І другу. Ой, гарні ніжки будуть у тебе. Краще розтирай, краще. Правильно, так? Да, да, хорошо, щоб оно как бы... Приклеилась, конечно. Ага. Но я пока злорадствую, потом мне как что-то выпадет. Ага. Чудово, почекай. Марго, бажаешь это сделать? Ну, одну можно. Давай. Давай. Чисто на одну, давай. Ну, так приятно. Ну, что ты, я команда? Готов? Дыши. Are you ready? Ну, или пока. Так, так, покажи сейчас. Ой, яка гарна. Ты прошел. Ой, так приятно. Як твоє відчуття? Ти ж до цього не голив взагалі ноги? Ну, хочеться кому-то отдрати тепер ще більше. Які цікаві бажання людини. Марго, час тобі обирати бокс, який ти будеш відкривати. Угу. Вот этот хочу. Так, давай подивимося, що ж ти там обрала. Не знаю. Бонусна коробка. Учасник може поза чергою обрати ще одну коробку, яку він захоче. Вау! Вау! Тобі пощастило. Ну що, тоді обирай другу коробку. І вот эту хочу. Давай. Рональдіні, учасник отримав футбольний м'яч. Вау, я тебе вітаю!
Це класно, футбольний м'ячик, це він тобі потрібен. Ну, як же ще ти будеш знайомитися з футболістами? Звісно, ну. Клас. Я в дитинстві мечтала о такому. Мечти збиваються. Почти дев'ятка, йоу. Набивати вмієш м'яч? Немножко, когда-то да. Давай, я тобі, якщо наб'єш більше 5 раз м'яч, я тобі ще додатково 1000 гривень нарахую. Давай. Так давай, набивай. А, я думаю, ти мені кинеш його. Я надіюсь, що ботинки мої... Так. Ну ти була близько 4 рази, але, на жаль, 5 не було. Тренуйся. Цей хорошо. М'яч тобі допоможе. Можливо, в майбутньому, знову ж таки, понабиваєш, і я тобі ще дам грошей. Ну, добре. А ми переходимо до тебе, Кирило. Ну що, налаштувався? Ти вже знаєш, що тобі обирати? Давай от этот. І Месі. Почти дев'ятка. Давай, дивимося, що там. Скажи дякую, що залишили голос. Учасник стоїть 5 раундів у костюмі русалоньки. Я не знаю, чи є у нашого асистента костюм русалоньки твого розміру, але ти 100% його одягнеш. Асистент, заносьте костюмчик. Боже мій! Блін, почти як у тебе. Та ти що? Та ти що? Юра, ладно, тобі денег ніхто не дасть. Да. Ні, вот тут вона точно не влезет. Может, влезет, Так, нормально. Вот так дуже... О! Невеста, ти посмотри на неё, как она чувствовала. Тобто, ну давай, одягни, може одягнеться все ж таки. Давай спробуємо. Отут точно не пролізає вже. Смотри, пролізає. Давай, не лопни, все добре. Давай, тримайся, ти зможеш. О, вже хорошо. Так, тепер ручку бачиш, чина, саундтрес, брат. Так, дивись. Давай. Зможеш. Ой, хорошо. Ну, в принципі, все. Ну, точно не твого розміру. Але знаєш, що ми зробимо? Ти давай на ногу. На одну ногу? Ну, давай на одну ногу. Вставляй давай ногу свою. Ух, єбать. Марго футболістка, ти русалонька. Та ви що? Можна фото. А в нас є скотч? Це нормально. Асистент, будь ласка, піднесіть скотч. Потримаюсь тут. Ось, потримай, де я тримаю. Ось так. Хоч ти шість. Так, це раз. Ось так. Почекай. Ти моя бубочка. Ну, після гречки, звісно, упало. Марго, настав час тобі обирати наступний бокс. Настав то час. Гостра штучка. Учасник має з'їсти гострий перець і сподіватись, що в когось в студії є молоко. Я люблю гостре. Ти любиш гостре? Ну, не знаю, наскільки я витержу це, ну. Так, ось, бери один з двох перчиків, обирай. Тримай. Хорошо, я візьму от этот, мені кажется, він не такий острий буде. Чудово. Не поможе. Пока, так, пока. Давай, да. Ну як? Це сладкий перець. Рекомендую швидше їсти. Це точно солодкий? Щас пойду. Пока мужа. Пойду. Ну, сразу да. Не, немножечко острый. Чуть-чуть. Ну, там же. Ну, як? Немножко ощущается легкое жжение. Сейчас пойду вот так. Почекай. Хорошо. Прямо ось так ти легко з'їдаєш перчики гострі і нічого не відчуваєш? Ну, як це не відчуваю? Відчуваю. Скажи, як? Жорстко. Як в КФС. А, вже жорстко? Да. Добре. Хочеш молочка? Ні, я потім не добігу. Тобі не потрібно молочко? Надо. Точно? Давай так. Я тобі накину 500 гривень, якщо не будеш пити це молоко. Ти думаєш, я не змогу? Мені цікаво. Давай. А тепер ти будеш до кінця гри з цим пекельним відчуттям у роті. Свіжа? Хорошо. Чудово. Поки Марго буде кайфувати, наша русаленька буде новий бокс обирати. Відкривай. Ну, херня якась. Сподіваюсь. Мега вау. Якщо учасник знаходить золотий квиток, отримає плюс 2000 гривень! Ва! Це якщо ти знайдеш. Якщо.
Так, ви ж засняли Дашу, от потім не казали. Як ти себе почуваєш? Балакати можеш? Да. Ну тоді обирай бокс. Вот этот хочу. Бартер. Учасник повинен помінятися одягом з ведучим проекту. Это я? Должна помінятися? А чим я поміняюсь з тобою? У меня пиджак есть. Могу кофту на пиджак поменять. А он закрывается? Нет, он не закрывается. Тогда на рубашку поменяю. А я буду на голому торсі в твоїй кофті? Да. Ну давай. Давай. Пішли за кадром. Пойдем. Ножка. Йоп! Damn girl. Я вже навіть тепер не знаю, на кого більше дригатись буду. Ой-ой-ой. Дякую, веселе шоу і конкурси у вас веселі. Та не кажи, кума, то, бачите. Можна, будь ласка, попросити наших креативщиків наступного разу взагалі мене ніяк не приплітати до цих завдань? Тепер я як транс, який прийшов на випускний, розумієте? Просто, ну... Що ти уграєш? Подивись на себе. Давай, обирай. Твоя черга. Такі блюсточки мені. Да. А що це не віддирай. А що це за ребра такі? Ну, это вот так вот, на тебе оно как-то вот не так висит. Это на тебе сидит. Не так висит. На мне все хорошо сидит. Нет, не возмущайся. Ага, да. Я рискну. Давай, убирай бокс, пока мы с ней сваримся. Ну, давай, доковыляешь ты там, доползаешь. Давай, плыву туда. О. Тут сы. Ой, радикулит. Тедди. Учасник отримує плюшового ведмедика. А чому не пиво? Давай поміняємося, я тебе м'яч, а ти мені мішку. Можемо на суші помінятися. Ні. Так, а застань, заносьте цього ого медведя. Поміняємося. Так це що, подарунок, типу, так? Да? Так, так. Та ти що? Це тобі. Ух, дякую. Клас. Ну, нормас. Ой, я какой-то м'яч виграла. Ух. Ти якийсь м'яч виграла, я в твоїх шмотках сходу. Ну що, будемо продовжувати? Да. Марго, залишилося всього 4 бокси. В тебе є шанс зараз дістати золотий квиток. Ну, я от не люблю, коли це говорять. Мене ще більше колотити починає. Давай же, скоріше обирай. Вот тут. Пак рулонів туалетного папера. О, це те, що треба. О, так це хороша бумага. Я буду їхати додому. Реально. Ой, воно ще м'яке, воно ще, інтересно, пахне. Ну, ногті якраз, під ногті підсохнуть. Під ногті якраз. З вами взагалі не сумно. Ну що ж, залишилося всього 3 бокси. Ось тут напруга зростає. Зараз твій хід. Ти маєш обрати один із 3 боксів. Я так хотіла тиша, його. Знаєш, так, ти так хотіла цей бокс? Да. Давай відкриємо. Я чувствовала, що мені потрібно його брати. Ось так виглядає король світу. Я тобі нагадаю, що окрім 10 тисяч гривень, ти також отримуєш ще додатково 2 тисячі гривень до свого супервиграшу. Не плач, все добре. Якщо чесно. Я кайфанув максимально, але про це трошечки пізніше. Перед цим нагородження. Асистент, заносьте наш головний приз. Це 10 тисяч гривень та додатково ще 2 тисячі, загалом 12 тисяч гривень! Оплески! Марго, ну а в тебе є пачка туалетного папіру десь... Я просто моргоче так сподобався. Це тобі. Вау, так, можна.
Марго, в тебе тепер є ведмедик, туалетний папір, і ще футбольний м'ячик, і суші. Точно. Точно, бачиш? А вже програш не такий сумний виявляється. Все навпаки. І дуже навіть весело. Якщо хочеш ще один медведь, ще ведмедь. Ще один ведмедь, да, бабло. Я не знаю, ви вже домовляєтеся про це самі як хочете. Друзі, якщо вам сподобалось, ставте лайк, натискайте на дзвоник, підписуйтесь на наш канал та залишайте коментар, щоб не пропустити наступний випуск. А це було шоу «Золотий квиток». Я йду перевдягатися і бажаю вам гарного дня. До зустрічі!